Ми вітання в прямому ефірі. Інформаційний випуск «Факти» у студії. Я Катерина Булучова. Українського питання немає в плані роботи Ради директорів ключового кредитора країни Міжнародного валютного фонду, розписаному до 7 вересня включно. Про це йдеться в матеріалах фонду, опублікованих на його сайті. Так, єврокомісари обговорять програми співробітництва з Сербією, Білорусією, Брунеєм, Суданом, Боснією і Герцеговиною та державою Кірібаті. Рада директорів МВФ на початку серпня перервала роботу у зв'язку з традиційними для цього часу року канікулами. З 20-х чисел Рада відновила роботу, проте українське питання так і не було внесено в розклад. Як повідомлялося раніше, МВФ схвалив програму співробітництва з Україною з використанням механізму розширеного фінансування у березні 2015 року терміном на 4 роки з обсягом фінансування 17,5 мільярдів доларів. У минулому році Україна отримала два транші за програмою в обсягах 5 та 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Восени 2015-го Київ повинен був пройти другий перегляд програми і отримати третій транш у розмірі також 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Однак ситуацію ускладнили проведені в жовтні вибори в місцеві ради, а потім серйозні політичні суперечки навколо податкової реформи та формування бюджету на 2016 рік. І співпраця з МВФ була фактично заморожена. Вчора в Ізмаїльському суді Одеської області відбулося засідання у резонансній справі про вбивство маленької дівчинки з села Лощинівка та обрання запобіжного заходу щодо обвинуваченого. Суддя Олександр Присакар виніс вирок про утримання підозрюваного в Ізмаїльському СІЗО на строк 60 діб. Після оголошення запобіжного заходу прокурор Андрій Стоєв наголосив, що в цій справі є всі ризики для утримання підозрюваного під вартою. М'якша міра мало ймовірна. Зокрема, звинувачення вважає, що він може впливати на родичів загиблої. Прокурор також додав, що зараз проходить відразу 10 судово-медичних досліджень, пов'язаних зі смертю дівчинки. Призначено ряд експертиз для встановлення причини смерті, підтвердження знаряддя вбивства, визначення групи крові та ДНК профілів підозрюваного і потерпілої та інші, уточнює прес-служба прокуратури області. Сам підозрюваний на даний момент свою провину не визнав. Нагадаємо, тіло маленької дівчинки зі слідами насильницької смерті та зґвалтування було знайдено у п'ятницю в покинутому будинку на околиці Лощинівки. У скоєнні злочину підозрюється 20-річний місцевий мешканець ром за національністю. Одразу після затримання підозрюваного в селі спалахнули масові заворушення. Обурені мешканці великим натовпом пішли громити поселення ромів з наміром вигнати поселенців. Було пошкоджено близько 7 будинків, жителі яких спішно втекли з населеного пункту. Зупинити погроми змогли тільки правоохоронці. І до інших тем. Загальний стан шкіл у Біляївському районі Одеської області задовільний. А ті недоліки, які є, в планах виправити найближчим часом. Напередодні навчального року керівництво Одеської обласної ради відвідало Біляївський район з інспекцією шкіл. Деталі дивіться в сюжеті. У рамках інспекції керівництво області та району завітало до школи у селі Маяки. Заклад, як виявилося, відповідає вимогам. Проте самі будівлі вже багато років, та вона потребує ремонту. Одна з будівель була побудована вже багато десятиріч тому. Умови навчання для дітей в такій будівлі є, можна сказати, незадовільними. Тому був розроблений проєкт, який пройшов погодження і який пройшов тендерні процедури, згідно з яким буде побудований новий корпус до цієї школи. Обласна влада вже підтримала виділення коштів на цей проєкт. Гроші отримають з районного, обласного та державного бюджету. Зараз відбувається остаточні погодження технічної документації. Коли вони пройдуть, то ми матимемо початок робіт вже цього року, а на наступний рік ми вже, я сподіваюся, побачимо фундамент та інші конструктивні роботи. У Біляївській школі номер 2 інша проблема. Дітей більше, ніж кабінетів для навчання. Тож постало питання – або продовжити навчання у дві зміни, або добудувати ще один корпус. Кабінетів у нас 5, а класів у нас 9. І тому в другу зміну. Звичайно, батькам це не дуже приємно. Розпочаток роботи у них починається з 8 годин. І тому, звичайно, зібрати дітей – це є
нагальної такої потреби. Залишає бажати кращого і стан шкільної актової зали. Усі культурні заходи доводиться проводити у спортзалі, що є незручно та неестетично. Це питання вже піднімалося, тому що у нас вже вони десь 80-ті роки були, це питання вже піднімалося і в зв'язку з добудовою. Але 80-ті, особливо 90-ті роки, на цьому все зупинилося. За рік, наступного 1 вересня, Біляєвка отримає подарунок у вигляді нового корпусу школи номер 2. Принаймні, так пообіцяло в Одеській обласній раді. Сейчас я уже разговаривал с департаментом финансов областным. Буквально мы после праздников ожидаем поступления этих средств. Дальше будет проведен тендер. И я думаю, что уже осенью мы начнем строительство. И дай бог, к следующему 1 сентября мы получим такой большой подарок для города Беляевки. На сьогоднішній день сума, яку виділили на школи Біляївського району, більш ніж солідна. Тож владноможці впевнені, проект не залишиться на папері. Валентин Блях, Борис Мислівцев, «Факти». Щороку вузи України випускають нових фахівців, яким незабаром доведеться перейняти трудову естафету. І це стосується усіх без винятку спеціальностей, починаючи з лікарів, аграріїв, культурологів, закінчуючи спеціалістами, наприклад, житлово-комунальної сфери. Щоправда, серед українських випускників багато хто намагається знайти собі робоче місце за кордоном. Проте, якщо порівнювати наших випускників та спеціалістів з розвинутих країн, то одразу стає зрозуміло, українським студентам не вистачає практичних знань. Їх вони змушені отримувати вже на робочому місці. Адже технічне обладнання коштує чимало, а грошей зазвичай на все не вистачає. Наприклад, як можна лише у теорії навчитися телекомунікаційному зв'язку? А фахівець зв'язку сьогодні одна з найпопулярніших спеціальностей. Сучасну людину сьогодні не можна уявити без мобільного телефону. На телебаченні теж працюють багато зв'язківців. І будь-який сучасний зв'язок базується на основі телефонної станції. А щоб освоїти її, треба спочатку практикуватися на таких станціях. Нова система, цифрова система комутації – це найбільш реальна система. Вона розраховано на семизначну нумерацію. Просто количество абонентских блоков меньше, просто не надо миллион там, а сделано там несколько десятков. А так это самая настоящая реальная система коммутации. Это учебная установка для изучения комплектации станции, как она работает, из каких подсистем состоит, а также изучение ее основных функций и задач, которые она выполняет. Она используется на телекоммуникационных сетях Украины. В основном это автоматическая междугородная станция, также имеет выход на международные центры коммутации и используется для построения сотовых сетей связи. Цей зразок розрахований на 14 абонентів. Зараз до неї підключено 2 стаціонарні телефони. Взагалі потенціал такої станції – до мільйону абонентів. Абонентське поле відповідає за кількість абонентів. Тут у нас, бачите, ще пусті стойки можна додати, ну, слоти є для розширення. Ну і те ж саме стосується комунікаційного поля, теж є місце для розширення. Викладач коледжу зв'язку Сергій Малюта власноруч демонструє, як працює станція для практичних робіт. Можна продемонструвати роботу станції, набрав з одного телефонного апарата на второй, і при цьому ми бачимо, що станція працює. От зараз я набираю семизначний номер. Ми слышим, що йде визов, тобто ви можете взяти, і ми можемо з вами вместе поговорити. Алло? Так, я вас слышу. Все слышно. Сучасні телекомунікаційні мережі, інтернет та телебачення неможливо уявити без висококваліфікованих спеціалістів. А загалом інформаційна безпека держави формується із об'єднаних зусиль та знань фахівців, яких готує держава. Якщо перечислити ті спеціальності, які у нас відкриті, це інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні технології, телекомунікація і радіотехніка, ви представляєте собі, що це дійсно ті спеціальності, які на даний момент є соціальним заказом для нашого спільноти. У наступному місяці в Одесі стартує додатковий набір патрульних. Новими одеськими копами зможуть стати 150 осіб. За рік роботи одеської поліції з різних причин звільнилися 42 людини. На сьогоднішній день порядок в місті забезпечує 866 патрульних, які поділяються на 4 батальйони. На службу заступають кожні 12 годин. Глава патрульної поліції Одеси Михайло Білецький розповів, що вони виграли тендер «Прозоро» на закупівлю додаткових автомобілів «Toyota Prius». До наявного автопарку поступово будуть додавати нові авто, аби ці машини лагодити.
Їх називають кишеньковими монстрами. Через них з миттєвою швидкістю в світі настав справжній масовий невроз. Мобільна гра з елементами доповненої реальності, яка вийшла влітку, стала дуже популярною в багатьох країнах світу. Але вже має свої негативні наслідки. Мова йде про Pokemon Go. Мета гри Pokemon Go – знаходити та тренувати покемонів-персонажів популярних японських комп'ютерних ігор і коміксів в реальному світі. Іноді захоплення грою переходить усі рамки розумного. Люди забувають про реальність. Ось декілька випадків. У Каліфорнії двоє чоловіків впали в прірву неподалік від Сан-Дієго. Вони вижили, але потрапили до лікарні з численними травмами. Американський військовий Луї Парк виклав в соцмережі фотографії з лінії фронту в Іраку, на якій з кулеметом в руках ловить покемона. В Канаді і у Флориді гравців, які шукали монстрів поруч з чужими будинками, місцеві жителі сприйняли за грабіжників і навіть стріляли в них. А це кадри з Нью-Йорка. Більше сотні людей вийшли ввечері в парк, намагаючись зловити одного лише покемона. Він був настільки рідкісним, що люди навіть кидали свої автомобілі посеред дороги заради цього монстра. Oh my God. Everyone's just, well. І влада деяких країн на таку ситуацію вже зреагувала. Так, Іран став першою країною, яка заборонила цю гру. Хасан Фірузабаді, начальник Генштабу Збройних сил Ірану, заявив, що це зроблено через проблему військової безпеки та проблему порушення приватного життя, бо гра активізує телефонні камери і служби геолокації. Пігрип припав на липень, однак після низки нещасних випадків Національна поліція України опублікувала на своєму сайті пам'ятку із закликом бути обережними, граючи в Pokemon Go. Гравцям не рекомендують грати на території приватного власності в темряві, в підозрілих місцях. Не можна ловити покемонів за кермом. Це не тільки штраф, але й реальне створення аварійної ситуації. Нещодавно в Японії стався перший інцидент зі смертельним випадком. В місті Токусіма 39-річний водій, який на своєму смартфоні грав в популярну гру, збив двох пішоходів. Один з них від отриманих травм помер. Любителі гри часто порушують закон, шукаючи кишенькових монстрів. І не тільки за кордоном. Так, наприклад, одному з одеситів вже загрожує тюремний термін до 3 років. Радіон Щукін, ведучий відеоблогу з полювання на покемонів YouTube, повідомив про це в окремому ролику, який він опублікував на своєму каналі. Извещення. Такой-то, такой-то следователь, старший лейтенант поліції, такой-то, такой-то известил Щукіна Радіона, то есть меня, 10 апреля там такого-то года рождения, который проживает по адресу такой-то, такой-то, что он подозревается в вмешательстве в личную жизнь. Кримінальна відповідальність загрожує Радіону за нічне полювання на покемонів 17 серпня. Він знімав відео в одному з ресторанів Одеси і опублікував цей ролик в інтернеті. Тепер, за словами хлопців, його звинувачують у втручанні в приватне життя. Дотримуйтесь правил безпеки та не порушуйте закони. І головне, відрізняйте реальні та віртуальні світи. Бережіть себе. Євгенія Швіц, «Факти». Зупинили комбайни та нагородили. За високий професіоналізм почесним грамотами обласної ради були заохочені працівники фермерського господарства. Причина такої несподіванки – Одещина цього року зібрала рекордний врожай пшениці. За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток регіону грамотами було нагороджено водія Михайла Ніколова, комбайнера Дмитра Чебана та головного агронома Михайла Славова. Це не слова із газети 30-річної давнини. Цьогоріч насправді аграрії Одещини змогли досягти рекордних врожаїв. А нагородження в полі стало приємною несподіванкою для трударів поля. Це дуже, скажімо так, непринужденна обстановка, в свободній обстановці. Мені кажется, і мені приємно, але я бачу, що і комбайнерам, і водителям це новшество понравилось. Живе спілкування безпосередньо на робочому місці дає змогу можновладцям вживу оцінити важливість нелегкої праці кожного комбайнера, тракториста та механізатора. Я это сделал специально на их рабочем месте, дабы ощутить важность их труда, увидеть сложность их труда, потому что многие в высоких кабинетах не понимают, насколько тяжело, насколько это иногда непросто работать. І до інших тем. 29 серпня – Всесвітній день серця. Він проводиться з ініціативи Всесвітньої федерації серця і за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я з 2000 року. Причиною започаткування стало стрімке підвищення кількості серцево-судинних захворювань серед населення планети. Близько 17,5 мільйонів людей помирають щорічно від хвороб серця і судин. Тому лікарі хочуть ще раз нагадати про необхідність профілактики серцево-судинних захворювань. Поради від одеських кардіологів далі.
В Україні статистика схожа за світову. Найвища смертність фіксується від серцево-судинних захворювань. Її кількість наближається до 70% від усіх смертей. Серед серцево-судинних лікарі виділяють запальні хвороби судини серця, ішемічну хворобу серця, атеросклеротичне ураження судин головного мозку. Самими опасними, пожалуй, являються іменно інфаркти, це крайнє проявлення ішемічної болезні серця, і інсульти. Ці хвороби – прояви довготривалих проблем організму. Щоб їх попередити, усього лише необхідно дотримуватися правильного способу життя, тобто обмежити фактори ризику, які прискорюють процеси розвитку атеросклерозу, ускладненням від якого стають інфаркти і інсульти. І на ці фактори, які ускоряють розвиття атеросклероза, ми можемо і повинні впливати. Для цього потрібно, во-первых, правильно питатися, потрібно як можна менше употребляти животні жири, стараться по возможності, звісно, з пищей употребляти більше овочей і фруктів, рослинні жири, морепродукти – це все розрішається. Следующий фактор риска – це курення. Курення доказано на всьому світі, що визиває пораження сосудів, помимо того, що це опасність розвитку патології легких. Ожиріння – ще один фактор ризику. Лікарі пов'язують його із неправильним харчуванням і недостатніми фізичними навантаженнями. І радять щодня по 30 хвилин займатися фізкультурою і обмежувати спожиті калорії. Повищення глюкози в крові – це один із признаків сахарного діабету. Це теж ускоряє розвиття ішемічної болезні серця. Тому обов'язково потрібно нормалізувати рівень сахару в крові, предварительно пообщавшись з ендокринологом. Також фактор ризику – підвищений артеріальний тиск. Кардіологи радять тримати його під контролем, і це знизить ймовірність інфаркту та інсульту. Наталя Бреславська, Андрій Волков. Факти. Минулого тижня наша країна святкувала День своєї незалежності. Не оминули подію і національні меншини. В Одеській області у селі Озерному Ренійського району відбувся концерт традиційних українських пісень і танців, на якому українці разом із молдованами продемонстрували, що Україна – одна велика дружня родина. Україну та Молдову об'єднує не лише сусідство та діаспора. Обидві країни мають багату історію, яка сягає часів Київської Русі та Молдавського князівства. Це також має наповнювати серця наших співгромадян почуттям впевненості в своїй історичній тяглості, впевненості в тому, що ми маємо право на незалежну державу, на незалежне формування свого життя і, зрештою, захищати цю незалежність. Майже одночасно українці та молдовани проголосили свою незалежність. І різниця у три дні не завадила двом народам згуртуватися та відсвяткувати цю подію одночасно. Українські та молдавські пісні і танці додали колориту 25-й річниці незалежності двох країн. Действительно, очень важное событие, потому что оно посвящено именно 25-летней юбилейной дате как для Республики Молдова, так и для Украины. Это провозглашение независимости. Это самое важное событие, которое есть у наших народов. И очень приятно, что у нас вместе есть возможность это событие отметить именно здесь, в Одесской области. Найближчим часом з нагоди 25-ї річниці посольство Молдови в Україні влаштує прийом у Києві. Також восени планується провести благодійний концерт у Львові, тож відносини між країнами будуть розвиватися і надалі. Валентин Блях, Олександр Крилов, факти. І далі інформація про погоду. На 31 серпня оголошено штормове попередження. За прогнозами синоптиків, завтра очікується мінлива хмарність, однак істотних опадів не передбачається. Проте пориви північно-східного вітру досягнуть 20 метрів в секунду. При цьому стовпчик термометра підніметься до 25-27 градусів, а температура морської води становитиме 21-22 градуси. Такими були найцікавіші події очима наших кореспондентів. До наступної зустрічі у ефірі. Залишайтесь з нами.